750 кілограмів психотропу вартістю понад 30 мільйонів доларів. Таку партію каптогону, відомого як бойовий наркотик Іділу, в Одесі блокувала Служба безпеки України. За інформацією правоохоронців, на початку вересня до порту Південний товар прибув з однієї з країн Середземноморського басейну. Організували транзит двоє мешканців Одеси та Львова. Наркодилери заховали товар у контейнерах з солодощами, а для відправки до однієї з країн Перської затоки переклали пакунки в кукурудзяний крохмаль, так і доставили до Одеського порту. Втім, таке маскування не допомогло. Після декларування вантажу в митних органах фігурантів затримали. Вот на шее, а в замку.